На сьогоднішній момент 5 свердловин Довбушансько-Бистрицького родовища очікують ремонту, оскільки наша техніка не може доїхати для її ремонту. 4 свердловини Бисків-Бабчинського зупинено куз з затовареням парку, які працювали якраз на РВС. Ми не можемо вивезти відтуди нафти, тому ми змушені були зупинити. І ще 4 будуть зупинені найближчий час, якщо ситуація не вирішиться з розблокуванням дороги. По суті, ми вже 7 тонн нафти недовидобуваємо. Близько 5 тисяч кубічних метрів побутного газу нафтового. Ну, попереднім оцінкам вже на сьогодні 100 тонн вже не до видобуту. По суті, це десь уже 1,5 мільйона прямих збитків для підприємства. Бригада капітального ремонту 14 осіб виведена в простій. По суті, люди не доотримують половину, як мінімум, заробітної плати. Дорога перекрита і далі. В п'ятницю було представлено проектно-кошторисну документацію на капітальний ремонт. Тільки проект, який кошторисний. І повинні віддавати його на експертизу. Згідно термінів, з кінці вересня можуть проводитися роботи після проведення конкурсних торгів. На даний час перекриваю, тому що є ще одна умова. Повний ямковий ремонт на прокізі цілого села. На даний час залишилася, я знаю, десь третя частина села, що не поінкованого. Роботи, що будуть проводитися і сьогодні. Ще не виконано до кінця, і люди ждуть того. Нагадаю, 23 липня о 21-й бригада капітального ремонту свердловин номер 5 нафтогазовидобувного управління «Надвірна Нафтогаз» пішла в простій. Причиною такого рішення було блокування дороги у селі Пасічній Надвірнянського району від 8 липня. Про це повідомив виконувач обов'язків начальника підприємства Олег Мальчик. За його словами, частина виробничих об'єктів знаходиться по той бік перекритої дороги. І через те, що техніка не може туди дістатися, видобуток підприємства знижується. Каріна Борисевич, ЮА «Карпати».